Отже, вечір з Миколою Княжицьким. Його сьогодні веду я, Ігор Шишеринда, головний редактор нашого телевізійного проекту. І в нас сьогодні в гостях Анатолій Степанович Гриценко, народний депутат, екс-міністр оборони і голова парламентського комітету з питань національної безпеки та оборони. Отже, Анатолій Степанович, на чому ми закінчили? Про що я хотів ще вас запитати? Власне, про психологію людей, яка виховується з маличку, з дитячого садку. Я пам'ятаю, що коли я був маленький, ми завжди грали. Війна була це найпопулярніша гра, або війна, або в партизани. Завжди були наші і німці. От мені так здається, що в нас в суспільстві досі залишився цей поділ на наших і німців, на поганих і хороших, а середнього чогось немає. Тому немає цього примирення, немає цієї терпимості, тому в нас люди можуть бити один одному обличчя, коли виходять на мирні демонстрації. Тому так і міліція до людей ставляться, і люди до міліції, і влада, і опозиція. Тобто всі агресія один до одного домінує. Саме через психологію. Чи вам так не здається? Як на мене, не зовсім так. Ну, давайте розділимо на два питання. Перше, наші німці. Мені здається, з німцями абсолютно нормальні відносини. З колишніми ворогами, з якими воювала на фронтах. І наших багато людей працює з німцями, німці працюють тут. І немає протиріч. І видається так, як це не дивно, що з німцями відновили нормальні дружні стосунки краще, ніж ті сторони, які воювали. А ті, хто українці, які воювали в дивізії Галичина чи в українській повстанській армії? Так от виникає питання, так? Моя відповідь проста. Це створено штучно. І цей розбрат несеться штучно. В тому числі, вибачте, дурнуватими політичними рішеннями. Я, звичайно, не голосував за те, щоб так насильно всюди навішувати ці червоні прапори і так далі. Я вважаю, що це абсолютно неправильно. І зараз бачимо, що цю неправильність зрозуміло навіть губернатори Януковича. Папію, зокрема, Львів, губернатор Чернівеччини. І Буковина, вони вже того не роблять, бо вони відчувають настрій людей. Івано-Франківщина не можна насильно. А чому це робиться, я вам скажу. Тому що, якщо влада налаштована на те, щоб красти, то чим більше будуть між собою чубитися з будь-яких питань, мова, НАТО, не НАТО, значить, УПА, ОУН, День Європи, свято таке чи свято таке, міжцерковні, будь-які відносини можна спровокувати, довести до конфлікту. Тоді люди між собою чубляться, а ці роблять те, що вони хочуть. Тому є зацікавленість. І цей розділ пішов насправді найсильніше з 2004 року, коли тут працювали, це вже визнано, російські політтехнологи, які малювали на картах три сорти людей, які тоді розділили країну пополам. І з того часу не вистачило наполегливості, бажання, клепки, не знаю чого, ні в попередній владі, ні в цієї, шити цю країну докупи і дбати про те, що насправді об'єднує, не роз'єднує. Це вже історія. А ситуація з цими прапорами 9 травня, чи не здається вам, що це одна з ланок проекту під назвою умовною «Руський мір»? Там, де червоні прапори, це якраз і є територія «Руського міра». І це придумано навіть не Януковичем, а десь в Кремлі. Здається, хоча не буквально так. Ви знаєте, в мене немає якихось негативних особистих психологічних таких вражень про Росію. Я знаю, що це країна, яка вирішила проводити свою політику, вона її проводить. У нас повинна бути своя політика. Але в Росії в нашій країні, в Україні дуже багато. Надто багато. Неприпустимо багато. От подивіться, значить. Зараз патріарх Кирил уже вкотре приїздить і буде їздити нашими регіонами. Якщо проаналізувати, скільки він їздить російськими регіонами, то він ще навіть не освоює всю свою країну і всіх своїх. Бо там пастви менше православної, ніж в Україні, виявляється. Я думаю, що все-таки це політика, це не тільки пастирство, це й політика. Тому що коли патріарх каже про єдиний народ, який не розділяє границі, то це підсвідомо повертається до великої спільноти совєтських людей. А все-таки вже різні країни, є різні інтереси, і треба їх поважати. Тому те саме і з прапорами, і з усім. Ну от подивіться, зараз планується, що на 9 травня будуть паради у Харкові і в Севастополі. І в Києві, вам скажу, я спеціально роздрукував собі, що відбудеться урочиста хода марш перемоги, яка включатиме і проїзд військової техніки часів Великої Вітчизняної війни. Це часів Великої Вітчизняної, а в Харкові, в Севастополі будуть йти російські солдати разом з українськими. У мене питання, все-таки, якщо це була перемога в Великій Вітчизняній, да, то мали би бути і казахські, і білоруські. А ви, між іншим, і британські, і британські, і французькі. А якщо Друга світова, то і канадці, і британці. Але скажіть, ви голосували як Верховна Рада за допуск військових збройних сил на територію України для участі в цих парадах? Значить, це не військові навчання, і ці питання вирішуються в іншому форматі, без закону, але пряма відповідь на пряме питання. 12 числа, 12 травня, ми голосуватимемо законопроект,
Януковича про проведення військових навчань, цілий пакет цих навчань на цій території. Я думаю, що і наш комітет, і парламент підтримує. Тому що спільне військове навчання потрібне при будь-якому президенті з країною-партнером потрібне. Я хочу, щоб завершити цю тему. Минулих вихідних я був на Печерську в Іонівській церкві Московського патріархату. І мене дуже здивувало, що усі ліхтарі, які знаходяться прямо на будівлі цієї церкви, були обвішані георгіївськими стрічками. Ніби це вшанування загиблих, але з іншого боку, ну, церква і георгіївська стрічка якось мені не дуже в'язалося в моєму, принаймні, моїй свідомості. У мене не в'яжеться так само. Я хочу, щоб люди зверталися, в тому числі відвідуючи церкву, до Бога, а не думали про політику, якусь пропаганду. Але так само вас, так само, як і мене турбує, мабуть, і звернення керівництва російського патріархату до нашого уряду, до президента, де лобіюються конкретні інтереси конкретних енергетичних компаній, нафтових компаній. Тобто церква вже переходить цю межу. Навіть формально записано, що церква відділена від держави, як це записано в Конституції і України, і Росії. Але часом лобіює справді економічні інтереси російського бізнесу. Російського бізнесу. Так, Анатолій Степанович, в нас є запитання з Фейсбуку, давайте їх почитаємо, їх багато. Нагадаю, що наша сторінка на Фейсбуці – телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким». Заходьте, ставте запитання, і запитання від Андрія Клеми, нашого постійного дописувача. Запитання пану Гриценку. Севастополь є дійсно тим питанням, яке ще довго буде для України одним з головних стосунків з Росією. Ваше ставлення до перебування флоту, чи правда, що він є працевлаштуванням багатьох українців? І чому флот, який вже морально устарів, має таке значення для Росії? Чи може справа не в ньому насправді? Справді, чи це не міф, що так багато українців працевлаштовані на Чорноморському флоті Російської Федерації? Перше, ви згадували, я працював міністром оборони, і тоді російська сторона чітко знала нашу позицію. Флот буде на території нашої держави до 2017 року і крапка. І в той час Російська Федерація кожного року виділяла свого бюджету по 2-3 мільярди рублів для того, щоб будувати собі бази. В Новоросійську. І те, що відбулося зараз, тобто рік тому, коли підписали, я інакше не називаю, як зрадницький пакт, флот в обмін на суверенітет, то абсолютно була неправильна зрадницька позиція. Я, звичайно, за неї не голосував. Бачив цей парламент в диму і в шашках. Тому флот має до 2017 року бути тут, а далі він має бути на території Російської Федерації. Щодо працевлаштування, мене цікавить, ви як міністр оборони, скільки українських громадян працює на... То все ілюзії, тому що якщо взяти ті 18 тисяч гектарів і ті тисячі будівель, які є, і там збудувати нормальний простір для відпочинку людей, то там будуть працевлаштовані в десятки разів більше. Це перше. А друге, якби Російська Федерація всі ці роки з 97-го сплачувала нам орендну плату за тими нормами, які сплачують у світі, коли базуються на території інших держав, то ми б отримали приблизно по мільярд доларів щорічно. І за той мільярд було б створено, не знаю скільки, вже навіть надлишкові робочі місця не тільки в Севастополі, а по всьому Криму. Але з цього не було. Тому перебування флоту, воно для нас насправді несе більше збитків, ніж якихось міфічних здобутків. На вашому місці минулої програми сидів Валентин Наливайченко. Він сказав, що дуже реально скасувати харківські угоди через суд. Ваша оцінка, чи це справді так? Ключове слово – суд. Як незалежна гілка влади. Тому що зараз, якщо піти в наш суд, ну і люди це знають, то там отримуєш те рішення, яке або скинуть згори, або хтось проплатить. Абсолютно очевидно, що ця влада, яка пішла на підписання Харківського зрадницького пакту, вона не допустить, щоб в судах було скасовано це рішення. Але ж влада завершується, прийде інша влада. І юридичні підстави для того абсолютно є. Ми пам'ятаємо, ви пам'ятаєте. На табло висвітлилось 213 народних депутатів. Все. Не мали права не приймати те рішення. На тому все завершилось, окрім всього іншого. Тим більше, тобто дата 17-й рік може бути зовсім очевидно реальною при наступному президенті. Для того, щоб проводити такі рішення, треба мати спільну єдину позицію, сильну політичну державу і націю, тоді можна відстояти свій інтерес. Набагато менша Болгарія, в якій менше 9 мільйонів людей, вона відстояла свій інтерес і домоглася перегляду газових угод з «Газпромом». А ми не змогли поповзти на колінах, тому треба відчувати свою силу і відстояти свій інтерес. Про політику. Наступне запитання, будь ласка, з Фейсбуку щодо вашої електоральної підтримки. Вопрос Анатолію Гриценка. Були опубліковані дані соцопросу, у вас
1,6%. Як ви будете піднімати свій рейтинг до 3 або до 5, якщо буде ухвалені зміни до закону про вибори? Яка модель виборів вам вигідні як політику, яка Україні, будь ласка? Можна коротко. Опитування різні показують. Останнє опитування КМІСу було 3,1%. Якщо і що про 3, то громадянська позиція вже в парламенті. Насправді це не питання моделі, яка вигідна, Гриценко чи не Гриценко. Головне, що працювали соціальні ліфти, які піднімають кращих, сильніших, моральніших з нас і до парламенту, і в президенти, і в мери, і відповідно на всі інші посади. Якщо це буде працювати в порядку, а якщо технологічно, ну за мене проголосувало майже 300 тисяч голосів. Якщо ті люди переконалися, що я відстоюю послідовну позицію, і кожен з них переконає ще 10, буде 3 мільйони голосів. Чому у вас так мало впізнаваних облич в вашій партії? Як, скажімо, в Яценюка, це фронт змін, це Яценюк, громадянська позиція, це Гриценко. А хто за ним, дуже мало люди про це знають. Причин декілька. З одного боку, я коли зустрічаюся з людьми в регіонах, є таке несприйняття і відразу від політики, і від політиків. Тому що не факт, що включення до складу керівних органів партії народних депутатів чи впізнаваних облич воно додасть. Це перше. Друге, насправді кожна людина ж визначається. Ми бачимо, як отими тушками пішли у владу. Бути в опозиції – це ставити себе під удар. Це абсолютно чітко зрозуміло. Це карні справи, це якщо хтось має бізнес, це прийшла податкова, ламає і так далі. Тому я думаю, що пройде певне ще переосмислення у людей, які зрозуміють, що тотальна монополія і повний контроль над країною, над економікою, над всім, що рухається з боку однієї людини, вона неприйнятна. І тоді вже буде погляд абсолютно по-іншому і на інших людей. Дякую. Ще одне запитання з Фейсбуку. Будь ласка, якщо я не помиляюся, це Гліб Антоненко. Добрый вечер, господин. Вопрос к пану Гриценко. Убийство Бен Ладена – это же продолжение большого американского шоу по борьбе с терроризмом. Как вы знаете, существует альтернативная теория, по которой американские спецслужбы сами организовали теракт 11 сентября. А в этой теории очень много реальных фактов, подтверждающих ее. Ну, але це таке спірне питання. Как вы думаете, кому это надо и зачем? Мається на увазі вбивство таке демонстративне, майже в прямому ефірі. Может быть, масони? Ну, це, напевно, вже жарт, але якщо серйозно, до діла, справді. Ваша оцінка того, що відбувалося, це ліквідація Бен Ладена, майже як в реаліті, в російському реаліті-шоу в поганому. Зате мені самому не дуже подобається от те, що в прямому ефірі всі ці речі робляться. Так само, як і суперечливі повідомлення, які ставлять під сумнів насправді серйозну подію. Американці довели, переконали всіх, що той, хто проти них пішов зі зброєю, через місяць, через рік чи через 10 буде знищений. І це абсолютно справедливо. І саме тому на підтримку того, що відбулося, виступили всі світові лідери, включаючи і Україну. Також дала свій голос. Це абсолютно було справедливо. Людина, яка несла смерть, вона має загинути. Ми показували кадри Великої Вітчизняної, святкування. Ну, мабуть, так само було сприйнято і загибель Гітлера, правда? Тому це справедливо. Інше питання. Чи стане після цього світ безпечнішим? Отут я не був би таким великим оптимістом. Я думаю, що він стане ще більш небезпечним. Тому що причини для тероризму нікуди не зникли. Залишилося мільярд людей, які живуть класно, і 2,5 мільярди людей, які не мають нічого. І це постійно буде створювати передумови для тероризму. Окрашено все завгодно. В національні кольори, в релігійні і так далі. Залишилася Аль-Каїда. Давайте відверто скажемо, що Бен Ладен, він останнім часом вже не був реальним керівником. Він десь собі тихенько доживав. От. Плюс те, що я зараз відчуваю з світової преси, з аналізу простору, те, що загинули близькі його, в тому числі там дружини, це вже спричинило таку хвилю співчуття. І дехто з людей емоційно забуває про те, що відбулося тоді, коли понад 3 тисячі загинули одномоментно. І починають вже показувати його як символ. Мабуть, саме з цієї причини американці його не поховали в землі, а десь у морі, щоб не було навіть приводу шукати і створювати потім якийсь монумент і молитися там. Не дуже проста ситуація, тим більше я бачу напругу в відносинах з Пакистаном. Пакистан офіційно заявив про те, що неприйнятно, коли проводяться операції, які порушують суверенітет. Мабуть, сильніше було б провести спільно з Пакистаном і не ставити під сумнів цю країну, яка насправді від тероризму постраждала, ну, як мінімум, в десяток разів більше.
ніж Сполучені Штати. Понад 30 тисяч людей там вже загинули саме від тероризму. Тому ще прийдеться переосмислити цю подію. Анатолій Степанович, у нас дуже мало часу. Я вам дякую за увагу і скажу, що тему вбивства Бен Ладена ми продовжимо з нашим наступним гостем Вадимом Карасьовим, відомим політологом, євроатлантистом, співголовою партії «Єдиний центр». Залишайтеся з нами, буде ще дуже цікаво. Дякую вам за участь. А зараз рекламна пауза.